Не дотримали слова «повертайте гроші». 3 роки тому Євросоюз виділив кілька мільйонів євро на відновлення гуртожитків для переселенців Краматорську і Слов'янську. Але урядники роками годували європейських колег лише обіцянками. Конфуз в тому, що кругленьку суму видали ще в 2015 році. За 3 роки євро здорожчав. Чи є чим повертати борги, питала Ганна Бока. Донеччина. Дорога до фронтового села Водяне. Родина Мельникових їде навідати рідну хату. Через сильні обстріли мати з 3 дітьми втекла звідти ще в 14-му. Тоді кореспондент ЮТСН у цій родині вразив син Микола. Він не припиняв ранкові пробіжки навіть у розпал війни. Я хочу змінити своє життя. І от через 4 роки пані Любові з наймолодшою донькою заходять на подвір'я. Ганна вперше бачить свій дім геть занедбаним, заглядає у підвал, де не раз рятувалися, згадує, як у пік обстрілів їх вивезли волонтери. Чому були, в тому, да. І вискочилися. І каже, на 5-й рік війни вони досі безпритульні. Таких, як Мельникове, в Україні понад 1,5 мільйона. Допомогти переселенцям із житлом найперше обіцяли у прифронтовому Слов'янську та Краматорську. Ще в квітні 2015 року Євросоюз виділив Україні гроші на реконструкцію старих будівель. В місцевій владі треба було лише знайти забудовника. Спонсори чекали 3 роки, терпляче зносили постійні виправдання, як тутешні урядники щоразу переносили строки добудови. І от нині терпець урвався, європейці кажуть, час повертати гроші. Нам якби не важливо, як будуть повертати гроші, їх просто треба буде повернути. Буде проведений, перш за все, внутрішній аудит цього проекту, і наші аудитори з'ясують, скільки грошей було видано, скільки не видано. Сума грошей, яка не була використана, буде повернена до бюджету ЄС. Місцеві урядники кажуть, офіційно в місті більше як 60 тисяч переселенців. Але чому не допомогли з житлом бодай 150 сім'ям? Грішать то на бюрократію, то на недобросовісних ремонтників. Це по-господарськи, коли вже і гроші дали, а ви їх не змогли освоїти? Ну, я вважаю, що це ні. Ну, діло в тому, що так вийшло, що, використовуючи Прозоро, наприклад, ми постійно попадали в якісь казуси. Чи є чим повертати гроші? Відповідальний за інвестиції міста каже, кошти в казні. Хоча, згадує, отримали від європейців понад 33 мільйони гривень. Поки не добуде, стояли без діла, гроші під'їла інфляція. Але хто тепер покриватиме різницю в курсі, не знає. Я не міняв ці кошти і не буду витрачати свій час на помилки попередньої влади. Але ви вже в курсі, що повертати треба буде? Що значить в курсі повертати? Контракт просто закінчився. Все. Анатолій Швед, професійний будівельник, одразу після окупації виїхав із Донецька. І одним із перших брав участь в проєкті реконструкції гуртожитків. Згодом із комітету його виключили без пояснень, хоч він теж сподівався отримати кімнату в Слов'янську. На цю будівлю десь треба 20 робітників. За 5-6 місяців можна було забути. Більше шансів заселити людей у 3 гуртожитки в Краматорську. Один майже готовий. Все оборудование, которым будут облаштовываться гуртожитки, уже закуплена мебель. И еще 2 куратор проекта обещает завершить до конца травня. И тогда гроши повертать не доведется. Это же тоже нереальная оценка. Ну, я не знаю, наскільки реальна оцінка. Може, вони будуть круглосуточно працювати. Тим часом Любов Мельникова уже втретє змінила житло в Краматорську. Каже, мешкали і по церквах, орендували квартири. Зараз їм ледь по кишені старенький будиночок. Скільки вас тут поміщається? Ну, тут брат спить, там дочка спить старша, тут я, дочка там младша. Ганна Бока, Сергій Кісельов, Віталій Овсянніков, ТСН 1+1.